От лихо. У нас менше хвилини. Який із них? Ці сервери обслуговують приміщення. Клієнтські мають бути десь там. Оцей хлопець. Він тут головний. Запонки, краватка, прискіпливий. Він вирішує, що де. Він шульга, значить, відкидаємо правий бік. Він підсвідомо розмістив визначного клієнта з домінантної сторони. Залишаються 250. Сервер аеропорту, літаки. Асоціація з висотою. Відкидаємо нижні три ряди. Залишаються 100. 10 секунд. Швидше. Він невисокий на зріст, значить, не на верхній полиці. Закомплексований чоловік не стане на драбину, тож один із цих... Оцей. Як ти здогадався? А тут написано. О, та ти вражена.